Ляшко, Радикальна партія. Головне завдання – це відновлення миру в нашій рідній країні. І, безумовно, наша політична команда зробить все, щоб цей мир якнайшвидше повернувся на нашу благословенну землю. Але водночас треба пам'ятати, що дорога до миру є дві – дорога поразки і дорога перемоги. Ті, хто нам пропонує відмовитися від Криму в обмін на виведення російських військ з Донбасу, чи навпаки відмовитися від Донбасу в обмін на Крим – це дорога поразки. Тому що і Крим, і Донбас – це українська земля. І наше завдання – досягнути миру не дорогою поразки, а дорогою перемоги. Саме тому команда Радикальної партії звертається до країн, які в 1994 році підписали Будапештський меморандум, в обмін на який Україна здала третій ядерний потенціал в світі. Ми звертаємося до вас, лідерів Сполучених Штатів, Великої Британії, Франції, Китаю, виконати свої зобов'язання перед Україною по Будапештському меморандуму. Виконати ті гарантії, які ви давали нашій країні, нашому народу, які ви давали всьому світу. Адже гарантуючи Україні, ви показували всьому світу, що ваше слово тверде, як криця. Я звертаюсь до президента Сполучених Штатів Трампа. Ви можете укласти пряму військову угоду між Сполученими Штатами і Україною поза межами НАТО. Ви такі самі угоди уклали з Афганістаном, з Ізраїлем, з іншими країнами, але ніхто з них не здавав ядерної зброї. Україна здала ядерну зброю. Ми вимагаємо від Сполучених Штатів укласти пряму військову угоду з Україною для того, щоб виконати Будапештський меморандум, для того, щоб зупинити російську агресію. Дякую. Колеги, зараз буде заключний виступ Марії.